Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо, сьогодні середа, 23 вересня, і розпочинаємо програму «Радіо День». В студії Галина Євашова, за операторським пультом Віктор Кінаш. Нас можна слухати на 92 FM в обласному центрі та 105.9 у місті Первомайськ. І також можна переглянути запис нашої програми на нашому офіційному сайті UA Миколаїв за посиланням mk.suspilne.media. У Миколаєві відбувся форум з енергоефективності «Мета», популяризація заходів енергозаощадження, енергоефективності та альтернативної енергетики. Також у рамках фестивалю відбулася виставка-презентація енергоефективного обладнання та відкриття групи проєкту «Норвегія-Україна», професійна адаптація звільнених військовослужбовців та учасників АТОС та членів їх родин. Отже, представляю гостей нашої студії, директорка навчально-наукового інституту післядипломної освіти Чорноморського національного університету імені Петра Могили Ганну Норт. Пані Ганно, вітаю вас, доброго дня. Вітаю всі. І психологиня Людмила Опанасенко. Пані Людмило, доброго дня, вітаю в студії Українського радіо Миколаїв. Також протягом ефіру буде коментар директора Центру енергоефективності міста Миколаїв Віталія Васильєва, експерта з енергоефективності Володимира Запальського. На прямому зв'язку ми очікуємо офіцера запасу Збройних сил України Євгена Симака. Отже, пані Анно, говоримо сьогодні про те, що на базі вашого вишу відбувся форум з енергоефективності. Форум такого напрямку вперше проходить у вашому навчальному закладі. Дякую, що звертаєте увагу на проблеми енергоефективності в місті Миколаєві, Миколаївській області. Так, форум проходить вперше, і цим форумом, його проведенням і залученням до нас підприємств енергоефективності, міського центру енергоефективності, ми хотіли акцентувати увагу містян і всіх бажаючих, що університет починає активно працювати в сфері підготовки і сертифікації з енергоменеджменту. Зараз ми хочемо надавати нові можливості для мешканців міста Миколаєва, в тому плані, що вони зможуть пройти кваліфіковане навчання на базі нашого університету і пройти потім сертифікацію, стати енергоменеджерами і енергоаудиторами. І як організатори, мета, власне, популяризації заходів енергозаощадження, енергоефективної та альтернативної енергетики та розширення географії впровадження саме таких технологій, так, бо як мета ви, організатори, ви заявили. І саме про це, зокрема, в своєму коментарі розповів експерт енергоефективності Володимир Запальський. Прошу зараз послухати коментар, а потім ми продовжуємо наш з вами ефір. Я вважаю, що першого такого енергофестивалю на території Миколаївської області, які допомогло об'єднати не тільки навчальні заклади з першого по четвертий рівень акредитації, ще виробників, ще владу, і виступити єдиним у єдиному форматі щодо впровадження енергоефективних технологій, а також засобів підвищення енергоефективності не тільки серед привичних нам з вами вже форматів ОСББ, а ще й долучити ОТГ. Крім того, слід визнати, що вперше на півдні України було проведення презентації спільного проєкту з перенавчанням військовослужбовців з метою їх реабілітації до реального життя та отримання спеціальності за іншим фахом, крім військового. Насамперед, під час заходу були проведені приклади вже успішного впровадження енергоефективних технологій на Миколаївщині. І саме проведено було розширення географії, тобто не тільки Миколаїв та Миколаївський район, а ще наші інші райони Миколаївської області, наприклад, Южноукраїнська, Знесенська, Олександрівка, які теж долучаються до наших енергоефективних проєктів та запроваджують технології і методи у своєму житті повсякденному. Уже це був коментар Володимира Запальського, менеджера з енергоефективності. Чого де ж ви сказав пан Володимир про те, що такий все ж таки захід, він визначний, так, і, зокрема, і на півдні України?
Да, я думаю, що це дуже цікаво було для мешканців міста Миколаєва, і ми в зв'язку з тим, що зараз карантин, ми не мали можливості запросити всіх бажаючих, але цей захід – це є старт відповідних програм, які будуть існувати в подальшому. Одним із організаторів цього заходу була ПРООН, Тетяна Гвоздь, і ця інституція разом з нашим університетом ми домовились, що ми будемо створювати школу для представників ОСББ по енергоощадному управлінню ОСББ. І я запрошую всіх представників ОСББ, хто сьогодні чує нас, звертатись до університету, в інститут післядипломної освіти з вашими пропозиціями, потребами, і ми будемо далі продовжувати цю роботу по енергоефективності. Також хотіла сказати, що сьогодні наші військові підприємства, тобто військові частини, люди з яких навчаються в нашому університеті по програмам соціальної адаптації, от одна з яких є Україна-Норвегія, яка якраз стартувала в період енергофесту. Ці військові підприємства також потребують переходу на енергоощадне управління власним виробництвом. Але сам енергофест, він так вийшло, що ми створили його як привід інформаційний, і він вийшов великим і таким масштабним заходом, і має ще додаткові потреби. Але перше, ми хотіли визначити, що наш університет починає для військовослужбовців, учасників АТО, членів їх родин і звільнених в запас за програмою «Норвегія-Україна» навчати по напрямку енергетичний менеджмент. Це був головний центральний меседж цього енергофесту, що військових ми будемо намагатись перепідготувати саме для ОСББ, для енергоощадних підприємств, і вони реально отримують роботу, яка сьогодні в ніші, яка відкривається, яка дуже потрібна для нашого міста і нашої області. Дякую, пані Ганно. Ну, трохи згодом ми очікуємо на прямому зв'язку офіцера запасу Євгена Симака. А поки що до вашої уваги коментар Віталія Васильєва, директора Центру енергоефективності міста Миколаїв. Цей центр був співорганізатором цього заходу, який був на базі вашого вишу. Прошу послухати коментар. Комунальна установа Центр енергоефективності є таким в Миколаєві ресурсним центром, де накопичені найкращі практики впровадження енергоефективних технологій. Наша комунікація з ОСББ міста Миколаєва, з компаніями, які надають послуги з енергоефективних там, чи товарів, чи послуг. В принципі, ми володіємо всією інформацією, і в нас є вже за там, 4 роки є досвід. Миколаївський національний університет Петра Могили виступив з такою ініціативою в рамках проєкту «Україна-Норвегія» щодо навчання енергоменеджерів та енергоаудиторів на базі вишу. Курс складає там 500 годин, і він саме вище, що він доступний та безкоштовний для там військових, для військових родин. І в рамках цього ми організували такий енергофест на базі університету, зробили виставку, розробили круглі столи, запросили експертів, запросили ОСББ, запросили ОТГ з Миколаївської області. До нас підключилися організації ПРООН, проєкту «Хаусес» Тетяна Гвоздь. Підключилися другі інші компанії. І, в принципі, таким дружньою компанією ми організували цей захід. От що каже Віталій Васильєв так про цей бачите, захід і чому обрали. Я не чула його обрали коментар, але в принципі він, наші з ним думки співпадають, тому що це справді була колективна робота. Я хочу подякувати особисто Віталію Васильєву за те, що він дуже професійно долучився до організації в короткий термін. Ми зробили таке дуже непогане свято. Хотіла б ще сказати, що на відкритті у нас був присутній представник, президент Міжнародного фонду соціальної адаптації, який є провайдером проєкту «Норвегія-Україна». І разом з ним ми домовилися, що на базі нашого університету з різних міст України, які займаються, це Запоріжжя, це Івано-Франківськ, ну там і інші, в нас в 5 локаціях є
зараз курси з енергоменеджменту. Ми проведемо такий, скоріше за все, онлайн симпозіум, нараду таку по методам навчання в рамках енергоефективності. Тому що Норвегія, ви знаєте, з залученням Норд-університету, який є партнером нашим норвежським, Норвегія сьогодні перша в світі по енергоощадним технологіям, по ефективним технологіям. Дякую, пані Ганно. Тепер, Людмила, буде питання до вас, яке ми вже заговорили про цей проєкт, да, Норвегія-Україна, професійна адаптація звільнених в запас військових учасників АТО ООС. Яка складова соціальної адаптації, що проводиться в рамках реалізації цього проєкту? Справа в тому, що коли ми говоримо про перепідготовку, ми маємо справу із зміною не тільки професії, а взагалі з укладом життя. І цей процес не може відбуватися тільки за рахунок навчання. Він обов'язково потребує соціально-психологічного супроводу. Тому в університеті, безпосередньо в навчально-науковому інституті, після дипломної освіти Чорноморського національного університету імені Петра Михайла, буде здійснюватися ряд заходів психологічного спектру для підтримки, для прояснення, для формування тих професійно важливих якостей, які необхідні будуть для успішного провадження нової професії безпосередньо військовими або ж їх членами родини. Це і тренінги, це коуч-сесії, це консультування, це максимум уваги до кожної особистості, для того, щоб не просто вони отримали знання, а реально їх упроваджували і отримали найбільш максимально можливий продуктивний результат. Тому психологи працює служба, і відповідно за кожним буде закріплено фахівця, який сприятиме його особистому зростанню. Буде розроблятися карта кар'єрного зростання. Ну, тобто все створено для того, щоб не тільки знання, а й психологічна допомога, психологічна адаптація для успішного реалізації проєкту свого і безпосередньо Норвегії, України. Дякую. Ну, попрошу колег зараз набрати пана Євгена. Якщо він на зв'язку, то поговоримо. Підказую, що Євген є. Прошу послухати. Алло? Алло? Алло, Євгене, доброго дня. Ми сьогодні говоримо про такий захід, який був на базі ЧНУ імені Петра Могили, Центр енергоефективності. Там також була програма професійна адаптація звільнених військових запас учасників АТО ООС. Питання до вас, чому ви зацікавилися саме цим напрямком енергозбереження, енерготехнологій? Будь ласка, розкажіть нам. Дякую за запитання. Чому ви зацікавилися? Зараз, на даний час, це, скажімо так, енергоефективність – це те, що зараз потребує увагу. Вас дуже погано чути, Євгене, на жаль, може там трошки відійдете кудись в інший бік, тому що зв'язку, проблеми з зв'язком. От тепер добре вас чути, так, слухаємо. Тепер. Повторюсь, тому що це питання наразі, скажімо так, актуальне. Енергоефективність – це те, на що зараз звертають увагу, і те, що буде необхідно в майбутньому. І плюс для мене це додатково як спеціальність, яка мені знадобиться в майбутньому. Надобиться в майбутньому? А ким ви плануєте бути? Яку професію опанувати і де працювати? Ну, дивіться, на даний момент ми з дружиною відкрили ФОП, займаємося проектувальними роботами. І оце питання енергоаудиту, енергоефективності, воно як суміжне питання. І, в принципі, це як в комплексі нам дуже, скажімо так, допоможе в роботі. Дуже знадобиться, стане у нагоді. Ну, Євгене, дякую вам за коментар. Вам успіхів, всього найкращого. Дякую. Це був Євген Симак, звільнений в запас Збройних Сил України. Так? Бачите, говоримо про те, що людина вже звільнена в запас, вона опанувала нову професію, відкрила ФОП і буде разом із сім'єю працювати в цьому ФОПі, також знадобиться ці знання, які отримає під час навчання. Пані Ганно, як давно університет приймає участь у цьому проєкті? Я б хотіла сказати, що от ми все время постійно кажемо про університет. Насправді в проєкті Україна-Норвегія є ще одна, ще один інституційний учасник. Так. Це громадська організація, яка називається «Майстерня добра». І саме ця організація у нас здійснює психологічний супровід
і працівник її. В нас є два психологи. От Людмила Анатольовна у нас працює якраз не в рамках університету, а в рамках громадської організації як психолог. Вона просто позиціонує себе, не виходить з ролі, що вона в нас є працівник центру. Ми дуже тісно співпрацюємо. Є в нас ще один психолог Єлена Драбатун, яка безпосередньо теж буде працювати в проєкті. Це що стосується психологічного супроводу адаптації. Майстерня добра займається відбором студентів, також займається їх подальшим працевлаштуванням, організовує ярмарки вакансій, співпрацює з службою зайнятості і впроваджує, ну, ті знання, які надаються в університеті, вона їх допомагає слухачам впроваджувати в життя. Крім того, у нас наша організація «Майстерня добра», вона створює такі плани і впроваджує бізнес-практику на успішні підприємства за напрямом підвищення кваліфікації. Ну, в цьому році це будуть успішні практики в ОСББ, тобто ми будемо наших студентів привозити на успішні ОСББ, для того, щоб вони перейняли той досвід, який вже є для своїх ОСББ, які вони створюють або в яких вони можуть прийти працювати. Ми будемо перевозити на безпосередньо підприємства, які займаються там або альтернативною виробкою енергії. Це і вітростанції, і сонячні електростанції. І з нами співпрацює комунальне підприємство, це Центр енергоефективності, комунальне підприємство, Центр соціально-економічного розвитку міста, які от останні буде надавати, обіцяли нам, обладнання для проведення занять. Це достатньо коштовне обладнання, яке вони використовувати будуть для оцінки теплоізоляційних показників будівель. Тому от у нас такий симбіоз між університетом, громадською організацією, що, в принципі, дозволяє людям найкраще втілювати свої потреби в життя. І в цьому році з нами почали, бачите, багато комунальних підприємств співпрацює з нами. З нами почала співпрацювати міський центр учасників АТО Віктор Майсєєв. І вони також долучаються до участі в проєкті. Їх працівники, їх психологи будуть приходити до нас, ну і частково переймати досвід, а частково, можливо, приймати участь і в психологічному підтриманні наших учасників. Вони нам допомагали в наборі цієї групи, вони розміщують інформацію на своїх інтернет-ресурсах і безпосередньо у себе в центрі. І ще цікаве, що Міністерство ветеранів для наших учасників АТО, які закінчають курс, обіцяли нам сплатити дуже коштовну процедуру сертифікації з енергоменеджменту. Тому ми не просто навчаємо, видаємо дипломи державного зразка і норвезькі дипломи по проєкту, а ми ще будемо надавати ті сертифікати, які дають право на проведення висновків з енергоаудиту. Ну, це такий комплексний, ну, тому комплексний, це новація така вперше в Миколаєві, в принципі. Як будуть організовані та проводиться навчання в умовах карантину, який ще триває? Ну, сьогодні у нас частковий карантин, у нас заборонено тільки, заборонені тільки потокові лекції в університеті. Потокові лекції – це понад 50 осіб. Група в нас менше, ніж 50 осіб, тому ми поки що займаємося в звичному режимі. Але до карантину ми готові, у нас є електронна платформа, у нас є різні інші джерела, то ми, в принципі, можемо собі це дозволити. Інші джерела, ви маєте на увазі онлайн-навчання? Да, маю на увазі підготовлені платформи для онлайн-навчання. Тобто ми готові до дистанційного курсу, у нас є для цього виділені лінії, оплачені зум-конференції, ну і так далі. Тобто, все тобто є внутрішня своя система, Moodle, в якій можна робити відповідні курси, розміщувати, використовувати завдання, передавати, спілкуватися зі студентами. Але, безумовно, там, де йде прикладне навчання, а енергоменеджмент – це все ж таки прикладна дуже програма, то хотілося б, щоб з апаратами по оцінці температури зовні, там, яка виходить з будинку, люди працювали не з картинки,
а безпосередньо ручками, ножками. Безпосередньо вирушали на якийсь об'єкт? Та, безумовно. Так, безумовно. За підтримку центру енергоефективності будете брати. Тому що як якісь... вони будуть потім проводити той енергоаудит, ну, то... якщо вони жодного разу не тримали його в руках? Ну, звичайно, практика дуже, дуже потрібна і дуже важлива. Там вже буде тому дивитися. Практика нам сьогодні не заборонена, навіть якщо буде красна зона і буде заборонена на території університету, то на території ОСББ вона заборонена не буде. Тому ми вважаємо, що цей курс буде проведено в повному обсязі. А яка тривалість та насиченість курсу? Курс складається з 500 годин, триватиме 3 місяці, але психологічна підтримка, от яку Людмила Анатоліївна буде надавати, буде тривати цілий рік. Пані Людмила, триває цілий рік так, такого типу. Звичайно, супровід не може бути тільки тримісячний. А чому так? І чому на рік розраховано? Чому так? Знову ж таки, коли ми займаємося перепідготовкою, ми змінюємо абсолютно мислення своє. Особливо, коли це військове до цивільного життя. Зовсім інші звички, зовсім інші цінності, зовсім інші перспективи і професійно важливі якості. Вони мають змінитися, а це довготривалий процес. Якщо говорити про досягнення таких результатів протягом 3 місяців, він буде, скажімо, не тривким. А щоб ми забезпечили, да, буде не тривким. Ми можемо сформувати певні схильності, але так, чи втримуються вони у людини в особистості і закріпляться за 3 місяці, навряд чи. Тому супроводжуємо протягом більш тривалого періоду для якісної роботи все ж таки. Звичайно. Якість передусім. Пане Людмила, от перша зустріч, як у вас відбувається з нашими військовими, які вертаються з АТО ООС? По-різному. Як ви будуєте спілкування з ними? Ми будуємо і в тренінговому груповому процесі, і індивідуально, в залежності від того, з яким конкретно особистістю, з якою ми зустрічаємося, і в залежності від її запиту, тому що психолог зачасту працює ще за запитом. Можливо, хтось потребує завчасно, і він звертається, перш ніж заходить в групу з тими, з ким буде проводити потім навчальний процес, потребує якоїсь допомоги, підтримки. Якісь сумніви, якісь побоювання, можливо, можуть бути запропоновані ще психодіагностичні методики, раптом це не моє. Так, для перевірки. А були такі приклади, коли людина сумнівалася, що то варто навчатися цим чи ні? Ага. Бувають такі. В нас сумніви завжди є. І ми, мабуть, кожного дня робимо понад 100 виборів в житті. Так? Угу. Деякі з них вагомі, деякі взагалі не впливають на наше життя. А то ми маємо справу з проєктуванням майбутнього професійного. Відповідно, звичайно, кожному не хочеться схибити. Звичайно. Тому така психологічна підтримка, вона дозволяє робити правильні кроки. І як вдається за такий короткий термін прочитати велику кількість матеріалу, так, опанувати велику кількість матеріалу і за таку коротку кількість годин? Як це так вдається? Ну, психологи насправді працюють дуже багато за даним проєктом. Угу. Це по-перше. А по-друге, ми допомагаємо і студентам нашим, да, слухачам курсів, і їм, їхнім родинам раціонально використовувати час. Тому питання вибудовування пріоритетів, питання внутрішнього тайм-менеджменту, воно дозволяє все ж таки не просто жити за планом, а знаходити в цьому плані місце для професійного зростання, для особистого життя, для якості життя. Дякуємо. Дякуємо так, вам. Так, поняла, що хотіла додати, да? Я так розумію. Ну, я хотіла сказати, що якщо хтось нас зараз почує і відчує, що йому теж потрібно прийти на програму підвищення кваліфікації от в рамках цього проєкту, який зараз триває на базі нашого університету, то ми запрошуємо військовослужбовців з вислугою років 10 років, учасників АТО і членів родин в контексті чоловік-дружина. Ви можете ще долучити, заняття в нас тільки почались, і, в принципі, в групу можна додатись. Тому, кому це дуже потрібно, ми вас запрошуємо, приходьте і навчайтесь. Прийом почався, пані Ано, а коли він завершиться, коли вже не можна буде прийти до цієї групи? Ще на цьому тижні можна, на наступному ще, я думаю, що можна ще долучатись. Наступний тиждень, десь до початку жовтня, да, можна ще прийти. Я думаю, що можна долучатись, тому що зараз ідуть психологічні тренінги, індивідуальні зустрічі, які, в принципі, можна поставити в розклад потім в процесі навчання. Тобто тут абсолютно комфортно, можна долучитись, нічого не втративши. Ви сказали, від дружини часто приходять парами, ну, очень, з сім'ями, очень. Дуже часто приходять, так? Да. Да? Тому це, і ми навіть пропонуємо приходити з чоловіком, з дружиною, тому що інколи хтось не може прийти, він не може, вона прийшла, вона не може, він прийшов.
І в них з'являється з точки зору сімейної терапії, от Антонина надасть мені схибити в цьому плані, в них створюються нові точки дотику, і це дуже добре, вони позитивні, вони не конфліктні, це новий інтерес, який об'єднує родину. Нова спільна справа. Так, да, нова спільна. Mm-hmm. І от ми зараз спілкувалися з паном Євгеном, mm-hmm. вони якраз з дружиною відкрили за допомогою нашої обласної програми, вони отримали минулому році фінансування 50 тисяч, яке дозволило їм відкрити свій ФОП, вони працюють в сфері будівництва, проєктування, і от якраз вони вдвох теж були, у нас багато таких. Ну, такі, як приклад такий родинної справи спільної. І це дуже добре, тому що коли одна людина ходить, а інша не ходить, виникає навпаки конфлікт в родині. А коли ходять двоє, вони розуміють, що ця справа, ну, реально їм потрібна, вони бачать важливість цієї справи для одного і для родини. Ефір завершений. Дякую, що ви сьогодні були в нашій студії. Вам успіхів. Думаю, що є про що розказати. Приходьте, вже зараз вас запрошую до нашої студії. Це була програма «Радіо День». До зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».